У Дніпрі знову гине риба. Таку ситуацію працівники водної міліції спостерігають щорічно, в літній період. На сьогодні фіксують загибель риби переважно на Кременчуцькому водосховищі. Здебільшого це коропи вагою від 3 до 4 кілограмів. Хоча мертву рибу бачили під час рейдів і на просторах Дніпродзержинського водосховища. Чому гине риба, на це питання немає чіткої відповіді. Одні кажуть, що це з перепадами температурного режиму. Наприклад, з Кременчуцьким водосховищем іде застій води. Працівники водної міліції відправили мертву рибу на дослідження до Солинської рибоохорони. А її працівники вже звернулися до головного управління ветеринарної медицини. Виявлено збутників іхтіофтеріозу. Виділений рист мікроскопічних грибів. На підставі результатів досліджень ми звернулися за коментарем до доктора біологічних наук Кременчуцького національного університету імені Остроградського Володимира Нікіфорова. За його словами, найбільш ймовірна причина мору риби – зниження її імунітету. Як тільки зміняються умови, ну, наприклад, в даній ситуації – це концентрація кислорода, що повсеместно ми на мілководдях наблюдаємо. Це одна із причин різкого зміни статусу, пониження статусу імунітету. Як результат, це легка восприємчивість к інфіцированню. Тому професор не виключає можливості зараження риби ентероінфекціями та враження бактеріями і грибком. На його думку, для вирішення проблеми потрібен постійний пропуск води через гідровузли. Система регулювання подачі води по гідровузлам, вона вже відроблена. Другий питання, що в основному вони учитують там технічні параметри. І забувають, к сожалению, о необхідності учитувати і екологічні, біологічні критерії. На сьогодні, за словами професора, ситуацію на водних об'єктах врятували рясні дощі. Знизилася температура навколишнього середовища та відчутно зріс рівень кисню у воді. От зараз дощ пройшов, добре, вода пішла, розбавлення, навіть ті токсини, які там сконцентрувалися, вони зараз в розбавленому стані, вони вже в меншій степені діють на негативно. Також Володимир Нікіфоров запевнив нас, що коропи можна спокійно купувати на ринках та в магазинах і вживати в їжу, адже хвороби, притаманні рибам, ніяким чином не впливають на здоров'я людей.